Українські вибори нам часто здавалися найгостросюжетнішими в світі. Стадіон так стадіон. Думай, де? Це для тих, хто не стежив за американськими. Вона ніколи не працювала в Макдональдсі. Купкою бездітних леді кішок, які нещасні через власне життя. Демократи дали 160 мільярдів доларів ваших грошей на Україну. Це ваші податки. Хто вони? Люди, які матимуть вирішальний вплив на Україну. She's a Marxist, communist, fascist. He said he is a fascist to the core. Характеризують як раціональну і ірраціональну людину. Почалась пандемія, Трамп на прес-конференції вийшов і сказав, треба пити відбілювач. Я тут не бачу ніяких смердючих внутрішніх терористів. Хто наш кандидат в країні дядечка Сема? Якщо я буду президентом, то завершу війну за 24 години. 24 години і ця війна зупиниться. Угода за 24 години. Ми продовжимо допомогу. Ми продовжимо бути з Україною. Продовжимо допомогу Україні. Що оберете ви? Підтримка від демократів з потенційними затримками, як це було останнього року? Чи химерний план завершення війни за 24 години від головного республіканця? Хоча ні, існують нові сценарії заморозки. Різниця лише в тому, чи нас покличуть в НАТО, чи ми отримаємо нові Мінські угоди. Американці глибоко занепокоєні створенням великої кількості фейків напередодні виборів. І будь-який контент, пов'язаний з цією темою, може сприйматися як спроба впливу на них. Для того, щоб наше відео не потонуло в нетрях алгоритмів, прошу на старті вас підписатись на канал і поставити великий палець вверх. Це буде дуже ок для нас. Це відео не є пропагандою чи агітацією. Ми просто намагаємось розібратись. Американські вибори – це велике шоу? Американські вибори – це величезна машина, це величезний атракціон і це величезне шоу з непередбачуваним фіналом, тому що дійсно, особливо от останні 20 років, всі вибори такі дуже цікаві, да, тобто немає такої, от як там остання така велика перевага у кандидатів, це от коли Рейган перемагав Картера, да, перший термін Рейгана. Тобто немає такого, що там 100% відомо, хто стане переможцем. Тому, власне, так, це шоу, за яким цікаво спостерігати, але це і величезна система, величезна підготовка, там багато рівнів залучено, да, і на місцевому рівні, і на загальнофедеральному, тому так, це шоу. В США існує дві великі політичні сили. Демократи – це про ліберальні погляди, та республіканці – це більше про консервативні цінності. Фундаментальна різниця між ними – це ставлення до абортів, одностатевих шлюбів, контролю над зброєю та імміграції. До речі, маю запитання до вас. Ви себе більше почуваєте демократом чи республіканцем? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво. Ми як сміттєвий бак для всього світу. Вона навмисно зруйнувала наш кордон і відкрила ворота. Вона відкрила їх. Ворота до вторгнення кримінальних мігрантів з в'язниці, тюрем, з притулків для божевільних і психіатричних закладів. Для Дональда Трампа це не просто вибори, це боротьба за життя. Прямо зараз проти нього порушено 91 кримінальну справу. Ви вдумайтесь, 91. Це вам не шапки красти. Остановіться! Серед звинувачень – фальсифікація документації за виплату порнозірці, втручання у вибори, розкриття державної таємниці, сексуальне домагання до моделі. Найбільше непокоїть американську систему справа 20-го року. Трамп не визнав свою поразку на виборах та підбурював людей до штурму Капітолію. Були постраждалі і загиблі. Це один з найбільших нападів на Конституцію з часів громадянської війни. До старту імпічменту були дотичні й ми. Все почалось в 19-му році з опублікованої розмови між Трампом та Зеленським. 45-го президента США дуже цікавило розслідування однієї справи, до якої був дотичний син Байдена. Трамп хотів, щоб її обов'язково довели до кінця. За словами Палати представників, Зеленський відчував тиск, бо зустріч у Білому домі та військова допомога для України залежала від надання послуги Трампу, про яку він просив. Президент Зеленський підтримав мене в ситуації з фальшивим імпічментом, коли сказав, що президент не зробив нічого поганого.
The president didn't do anything wrong. Трамп не те, що не визнає звинувачення свою адресу, він навпаки грає на цьому, що це політичні переслідування, полювання на відьом. Ця людина ніколи не приймає свої поразки. Про те, як він грає на фантазіях людей, і про те, як йому зробили довідку, щоб він не потрапив в армію, дивіться далі. We will make America great again. В США, країні, яка є синонімом демократії, нетрадиційна система виборів. Голоси людей не напряму впливають на результат. У 2016 році на виборах найбільше голосів набрала Гіларі Клінтон, а переміг Дональд Трамп. Він мав на 2,9 мільйонів голосів менше. Вирішальним на виборах стають не волевиявлення простих американців, а голоси колегії виборників. Що це взагалі таке, скажете ви? Кожен штат, а їх всього 50 плюс Вашингтон, має певну кількість голосів колегії виборників. Їх кількість залежить від розміру та значення штату. Там діє правило – переможець в штаті отримує всі голоси. Наприклад, є штат Колорадо, люди там проголосували більшість за республіканців. Отже, всі голоси виборників йдуть республіканцям. Навіть от ці так звані пурпурові штати, ось ці там, що є сині, mm-hmm. червоні, насправді дослідники кажуть, що це не так. Ну, тобто, насправді зараз ось другі вибори підряд, Техас, наприклад, величезний штат, площа більше, ніж Україна. Він традиційно республіканський, багато колишніх президентів з Техасу, да? Значить, і так далі. То є там багато зараз демократичних настроїв, і є навіть ймовірність, що, можливо, не на цих виборах, а на наступних, що на оцій фінальній такій карті от, результатів голосувань може бути Техас навіть синім штатом, тобто за демократів. Тобто, ну, це може, звісно, трапитися не швидко, але це підводить до того, що насправді, як то кажуть, не все таке назначено. І от про ці там червоні-сині штати, це такий умовний поділ, насправді. Да? Я дуже коротко скажу, тобто, як це працює, що в системі колегії виборників оцій треба перемогти хоча б з якоюсь невеликою різницею так, от, за кількістю голосів звичайних американців. Так. І тоді, після цього, якраз уже рахуються голоси там, умовно, там, 3 мільйони в Огайо там, або в Індіані проголосували за Камалу Харріс, наприклад, а 4 мільйони в тих же штатах проголосували за Трампа. І якщо це дійсно правда і фінальний підрахунок такий, то тоді Трамп отримує всі голоси оцих колегій виборників з цього штату у свою скарбничку. Так. Тобто, грубо кажучи, треба перемогти з різницею 50+, так, і забираєш всі 100, ну, окей, всі 100% голосів цього штату в рамках колегії виборників. А ось там скільки їх? От? Всього 538 на всі штати. І там потім розділено між штатами. Вони діляться залежно від кількості населення. Раз 10 років, це дуже важливо, багато хто про це забуває. Раз 10 років перепис населення. Так. Ще раз. По країні є всього 538 голосів виборників. Переможцем виборів стає той, хто набере 270 їх голосів або ж більше. Ця дивакувата система діє ще з 18 століття. Багато хто вважає її пережитком минулого, коли в Америці існували раби і не всі мали право голосувати. В тому ж 2016-му стався прецедент, коли цілих 10 виборників підтримали не того кандидата, за кого голосував їхній штат. Ось один цікавий момент, один голос, який мав іти за Клінтон, пішов взагалі за активістку, старішині з племені корінних американців Пуялуп. Так званий ненадійний виборник вважав, що демократи підвели корінних американців побудовою трубопроводу. Тобто голос пішов за людину, яка взагалі не балотувалась. В цьому форматі виборів не все пропорційно. Наприклад, дивимось на Каліфорнію. Там 54 виборники. Якщо розділити на кількість голосуючих, то один виборник репрезентує приблизно 722 тисячі людей. Тепер заглядаємо в штат Вайомінг, де в рази менше населення. Тут один виборник представляє 200 тисяч людей. Тобто виходить, що в одному штаті вага голосу більше, ніж в іншому. Є штати, де роками перемагають демократи, як, наприклад, Нью-Йорк. І штати, де історично беруть гору республіканці, це Техас. На мапі сині – це демократи, республіканці – червоні. В нинішній системі результат виборів залежить від хитких штатів, за які ведеться найбільша боротьба. Це ті, що не визначилися, їх ще ось по кольору називають пурпуровими.
Саме туди спрямовано найбільше агітації. Таких зараз 7. І в одному з таких ми сьогодні побуваємо. Скільки відсотків приблизно людей хитається, от ті, за яких вони борються? Там 30%? В кожному 20%? Штаті це до 5%. І вони можуть вирішити. Ну, до 5, до, іноді навіть до 3. Тобто, наприклад, Трамп в 2016 році переміг у штатах, у трьох штатах, от Вісконсін, Мічиган і Пенсільванія, які можуть стати ключовими теж і цього разу, загальною різницею менше, ніж живе людей в одному великому районі в Києві. 80 тисяч голосів. Тобто це всі вирішило, ці 80 тисяч? От в кожному штаті, там, здається, по 20, там щось по 20, десь трошки більше тисяч голосів, от в кожному штаті. От трошки тут переміг, трошки тут, і так це воно працює. І потім збираються ці голоси колегії виборників, і у підсумку людина стає президентом. Це Північна Кароліна. Один з тих штатів, за який йде заруба кандидатів. Тут заборонені аборти після 12-го тижня вагітності. Тому коли жінки приймають таке рішення, то їдуть в інший штат. Це називають абортний туризм. Поруч зі своїми будинками місцеві виставляють таблички з прізвищем їх кандидата. На виборах 20-го року тут переміг Трамп. Беручи до уваги те, що заявляв Трамп на останніх виборах, його влада буде божевільною. Я більше вірю в те, що Харріс переможе, тому що вона більш політично підготовлена. І вона має більше знань, які я підтримую і поділяю. Для мене це просто будь-який вибір, окрім Дональда Трампа. Тому я голосував би за будь-кого на цій планеті, окрім нього. Це найважливіше. І я просто боюся, як виглядатиме майбутнє для всього світу, якщо він стане президентом. Багато рішень, які будуть прийняті для України, будуть проведені в Конгресі і нашими місцевими представниками, а не президентом. І я думаю, що вони дуже добре працюють разом. Вони виділяють фінансування і переконують, що ми підтримуємо стільки, скільки можемо. Я думаю, що ми можемо зробити більше. Але я радий, що ми все ще підтримуємо їх, підтримуємо наших союзників. Так, я не вірю, що багато опитувань, які зараз є, є точними. Я думаю, що багато грошей вкладено в опитування. Мені подобається той факт, що вона намагається відстоювати права жінок і рівність прав у всіх сферах. Я голосуватиму за Харріс і Волз, і це насамперед через демократію. Я хочу захистити нашу демократію. Також через права жінок, права приймати власні рішення і так далі. Я також думаю, що Харріс і Волз будуть кращими для України. Я підтримую рівність для всіх, беручи до уваги всі сфери життя, і я ненавиджу Трампа. Я зустрічалася з Дональдом Трампом особисто. Це було багато-багато років тому. У нього прекрасна квартира в Нью-Джерсі, і у мене є кузен, який теж там живе. А один з дітей одружився у будинку Трампа. Моя племінниця Ерин, якій тоді було 16 років, була дуже красивою. Трамп підійшов до неї і сказав: «Я хочу, щоб ти пішла зі мною на вечірку, коли все це закінчиться». І вона питає: «А як щодо моєї родини?» Він сказав: «Тільки ти». Який чоловік попросить 16-річну дівчину піти на вечірку без її сім'ї? Зрозуміло, що цього не сталося, тому я вважаю, що він показав свою справжню натуру там і тоді. Тому я стурбована. А якщо ви цьому не завадите, то такі люди будуть це робити до кінця свого життя. Він більше ніколи не повинен бути президентом. Чи вважаєте ви, що Камала буде кращим вибором для України? Звісно, о Боже, так, точно, тому що він не захоче давати Україні гроші. Він вже це сказав. Хіба він вже не сказав цього? Звісно, правильно. Ні, він не хоче. І знаєте що? Якщо повернутися у минуле і повернутися до того, поки американці чекали, щоб вступити у Другу світову війну, це коштувало багато людських життів. Але як тільки вони вступили в Другу світову війну, ми виграли цю війну. Я просто не бачу цього у Дональда Трампа. Ми не виграємо війну, якщо там буде Дональд Трамп. Ні, він хоче, щоб Україна просто здалася. Правильно, він просто хоче, тому що він, здається, проросійський. Тому що він, здається, дуже любить Путіна. Неважливо, він дивний, він дивак. Правильно, він не виграє. Він не виграє зовсім ні. Я не люблю хуліганів. Немає жодних виправдань тому, що робить Росія. Це починається з того часу, коли вони захопили Кримський півострів зеленими чоловічками. Але зараз все ще гірше, оскільки це відбувається на материковій частині України. Я можу використовувати слово «покидьки» щодо того, як вони ставляться до цивільних. Але я також співчуваю росіянам, тому що їх просто відправляють на різанину. Немає ніякого військового здорового глузду або розуміння їхнього божевілля. Вони просто виганяють людей і вбивають 8 росіян і одного українця.
українця в цих атаках. Я дуже підтримую поставки зброї в Україну. Я час від часу надсилав вам трохи грошей. Я сподіваюся, що ми не припинимо це навіть з адміністрацією Трампа, яка може відключити Україну від допомоги. Отже, ви підтримуєте адміністрацію Гарріс? Звісно, ну неохоче. Я не дуже ліберальна людина, але в цьому випадку ціна занадто велика. Ти не можеш подивитися на Дональда Трампа і сказати: я хочу ще 4 роки цього. На що, крім теми України, ви звертатимете увагу на цих виборах? Чесність і прямота або відсутність цього, як він дихає, бреше або перебільшує. Я думаю, що буде корупція, пов'язана з другим терміном, і це буде важко зупинити. Але крім цього, зараз я б зробив зміни щодо республіканців. Зараз немає партії, яка представляє уряд, сильну оборону, якою колись була республіканська партія. І тепер це просто той, хто отримує владу, буде витрачати все, що хоче, на свої теми. Всі є пурпурові штати, так, за які йдуть шалена боротьба, ті, що не визначилися. І ось наша поїздка нашого президента туди, ви пам'ятаєте цей такий достатньо гучний скандал, коли його повезли в штат, де йде якраз заруба за голоси, і його повезли, і він там з демократами з'явився на заводі, де виготовляють снаряди, так? І республіканці нібито публічно вони образились, так, що, мовляв, нібито він зіграв за демократів. Наскільки от так взагалі коректно казати, чи міг наш президент, наприклад, сказати: та я не можу от в розпал цієї боротьби зараз їхати і з вами там на якісь події перебувати? Чи це взагалі висмоктано з пальця ця ситуація? Та ні, ну це ж історія ще в одному з штатів, який є критичний для результатів виборів, саме в Пенсільванії. І як на мене, їхати було потрібно тільки там по ходу потиснути ще республіканські руки і якось тоді республіканців залучити. А так вийшло, що це демократична історія. Ну, але це все вже забулося. Ця історія вже не працююча. Але ми маємо розуміти, що під час виборів, коли ситуація накатана і реально наелектризована, то дуже важливо там і правильно говорити, і правильно діяти. Так що тут завжди потрібно розкладати яйця там в декілька кошиків, але робити це елегантно. Тому я не вважаю, що це помилка, це просто зіграти потрібно було, зрежисувати на інший кшталт. Так, з системою розібрались, тепер перейдемо до шоу-бізу. За демократів: Леонардо Ді Капріо, Роберт Де Ніро, Бейонсе, Джордж Клуні, Білл Гейтс, до речі, інвестував в компанію Гарріс 50 мільйонів, Стівен Спілберг, Рікі Мартін, Емінем і Тейлор Свіфт. Для американців це як Месі в футболі. За республіканців: Ілон Маск, Канні Вест, 50 Сент, Мел Гібсон, Такер Карлсон та Халк Хоган. Олди зацінять. Я не бачу тут ніяких смердючих нацистів. Я тут не бачу ніяких смердючих внутрішніх терористів. Знаєте, коли я чую, як мій президент і наш президент Дональд Трамп говорить, він звучить по-справжньому, брате. Ледь не забув, у республіканців є свій пес-патрон. Його називають Бейбі Дог. І він дуже круто підіграв своєму господарю на з'їзді партії. We become totally unhinged if Donald Trump is not elected in November. Фаворитом був діючий президент господин Байден. Його зняли з гонки, но он рекомендовал всім своїм сторонникам підтримати госпожу Харрис. Ну, от і ми теж так зробимо, будемо її підтримувати. Вона так вразительно і зразительно сміється. Це говорить про те, що у неї все добре. Трамп, он же ввел столько количества всяких ограничений и санкций в отношении России. А если у госпожи Харрис все хорошо, может быть, она воздержится от таких действий подобного рода. І хоч я і є першою жінкою в цьому офісі, я не буду останньою. Камала Гарріс – перша жінка-віцепрезидент в історії США. Ця посада – це, по суті, права рука головної людини в країні. І потенційно вона перша жінка-президент. Ми це зробили. Ми зробили це, Джо. Донька емігрантів, мама з Індії, тато з Ямайки. Вже будучи віцепрезидентом, їй довірили займатися вибуховою темою нелегальної міграції. США – країна мігрантів, яка чимдуж намагається тримати свої кордони. Не приходьте. В адміністрації Байдена була в тіні, як і звично віцепрезиденти. Чітко тримається лінії партії. Віцепрезиденте, я говорю.
Камела максимально залучена в тему України. За кілька днів до початку повномасштабного вторгнення вона мала зустріч з Зеленським у Мюнхені і переконувала його, що от-от почнеться велика війна. Як пише журналіст Вудворд, наша влада казала, що це все блеф від Путіна і залякування. Зеленський тоді перепитав: «Добре, що б ви хотіли, щоб я зробив? Якщо я визнаю все це, ви дасте нам більше потужної зброї, накладете на Росію санкції?» Гарріс відповіла: «Ні, ми не можемо карати за злочин, якого ще не скоєно». І додала: «Починайте думати про те, хто буде керувати країною, якщо вас вб'ють або візьмуть в полон, або ви просто не зможете управляти». Як вам така розмова? Ок чи не ок? Вже згодом вона представляла Штати на саміті миру в Швейцарії, який ініціював Зеленський. На груповій світлині віцепрезидентка найвпливовішої країни чомусь опинилася в другому ряду, одразу за Єрмаком. Там же вона повторила про політику підтримки України як стратегічного напрямку глобального лідерства Штатів у світі. Скоріше за все, на посаді президента вона продовжить нинішню політику підтримки нас, однак старатиметься уникнути ескалації, щоб не було сутички двох ядерних країн. В своїй роботі вона вміло використовує прокурорське минуле. Оцініть фрагмент спілкування з генеральним прокурором часів Трампа. Чи президент або хтось у Білому домі коли-небудь просили або пропонували вам відкрити розслідування щодо кого-небудь? Так чи ні? Ви могли б повторити це питання? Я повторю це. Чесно, я б поплив після такого спілкування. Своє життя до політики вона описує так: я була топ-копом та прогресивним прокурором. Гарріс створювала базу даних злочинів, щоб завдяки аналізу попередити наступні. В рідній Каліфорнії вона боролася за права ЛГБТ-спільноти на право одностатевих шлюбів. І їй це вдалося. Ви маєте починати одружувати. Вона дуже руйнівна для релігії, вона дуже руйнівна для християнства і дуже руйнівна для євангелістів і для католицької церкви. Тому що в суботу диявол прийшов до Пенсільванії з гвинтівкою, але один американський лев знову встав на ноги і заричав. ЗМІ постійно говорять про те, що президент Трамп є засудженим злочинцем. Хочеш знати? Чоловік, якого я шаную, також є засудженим злочинцем. І він був убитий на Римському хресті. Стоп, стоп, стоп. Вона порівняла Трампа з Ісусом Христом. Ще одна тема, яка роз'єднує кандидатів, це нафта, викопне паливо. Гарріс буде продовжувати політику демократів розвитку зеленої енергетики та зменшення кількості викидів, в той час як Трамп керується філософією «Свердли, крихітко, свердли». Drill, baby, drill. Він вважає, що нафта має допомогти розвитку американської економіки. Висміює зелені ініціативи, не вірить в електромобілі. В тому той весь Трамп, співпрацюючи з Ілоном Маском, який розвиває електромобілі, Трамп говорить, що це не працююча історія. Я не настільки радикальний, як Дональд Трамп, тому вважаю, що у людей має бути вибір. Як, наприклад, на АЗК Око. Тут ви можете приїхати і заправитися, і підзарядитися. А головне, заправляючи пульс помсти, ви напряму допомагаєте нашим військовим. Наші заправки вже дають результати. За 5 місяців роботи на фронті 5 пульстронів, які Око і Поверни живим передали ДШВ, завдали ворогу збитків на понад 200 мільйонів доларів. Перші 5 комплексів вже окупили себе у 33 рази. Цифри просто нереальні. В руках наших десантників пульстрони знищили десятки танків, БМП, БТРів, а ще САУ, мінометів та іншу техніку. І це ще не рахували знищений особовий склад ворога. А ви уявляєте, що буде, коли всі 10 комплексів дійдуть до бригад? Уявили? А тепер мерщій на Око заправляти повний бак пульсу помсти. Або ж донатьте на спецрахунок проєкту, лінк на нього я залишу в описі до цього відео. Око за око! Два замахи на себе кандидат зумів трансформувати в симпатії людей. Коли куля пройшла поруч, рейтинги піднялись. Другий замах попередили.
Райан Веслі ще до того, як планував стріляти в Трампа, намагався воювати за Україну. Він бував в Києві, однак не зумів приєднатися до Міжнародного легіону. В США замахи на президентів не вперше. Так свій час вбили президентів Лінкольна, Гарфілда, Маккінлі, Рузвельта, Кеннеді та Рейгана. Трампу відверто пощастило. Замах на нього під час передвиборчої кампанії – це те, що з ним ще не траплялось. Бо до того, мені здається, з ним відбувалося майже все. Будував інфраструктуру, запускав телешоу, свою соцмережу – це аналог Твіттера. Намагався створити свою футбольну лігу. Продавав речі, меблі, стейки, горілку, хоча сам не вживає. Заснував навіть авіакомпанію, яка згодом збанкрутувала. Але Трамп не визнає поразок. В своїй книзі він писав: «Я граю на фантазіях людей. Вони самі не завжди мислять масштабно. Люди хочуть вірити у щось велике, видовищне». Дональд Трамп внесе певні зміни в Білий Дім. Іноді Трамп своїми діями ламає всі стандарти найвеличнішої країни в світі. Він зустрічався з диктатором Кім Чен Іном, перший президент США, який зайшов на територію Північної Кореї. Передавав ковідні тести для Путіна в час пандемії. Погрожував вийти з НАТО, якщо європейські країни не збільшать свої оборонні бюджети до 2%. Це називали рекетом. До речі, після Другої світової Америка підписала договорів про оборону з 60 країнами в світі. Вони мають захищати приблизно 25% населення планети. Ми вже вклали в Україну понад 200 мільярдів доларів. Вони могли укласти угоду з Росією протягом наступних 3 тижнів. І раптом вони не хочуть з нами мати справу. Ми дали сотні мільярдів доларів, а європейські країни, якщо їх скласти, мають дуже подібні економічні розміри. І вони дали 25 мільярдів доларів. Президент великої країни встав і сказав: «Ну, сер, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви нас захистите?» Я відповів: «Ви не заплатили? Ви порушники? Ні, я не буду вас захищати. Насправді я б заохочував їх, тобто Росію, робити все, що вони захочуть. Ви маєте сплачувати рахунки». Ще гостріші заяви дозволяє собі його віце-президент Джей Ді Венс. Це він блокував допомогу нам в Сенаті. Перед повномасштабною війною казав, що йому байдуже на Україну, а приїзд Зеленського до Америки називав гротеском. Путін – злий чоловік, але залиште подалі від мене награну прихильність до України, корумпованої країни, якою керують олігархи і яка настільки ж близька до функціональної демократії в 2022 році, як Афганістан у 2021, коли Байден віддав його Талібану. Зараз він відмовився називати Путіна ворогом. Якщо ми хочемо коли-небудь закінчити війну в Україні, то, по суті, на якомусь рівні нам доведеться вести переговори між Україною, Росією і нашими союзниками по НАТО в Європі. Злякалися? Потенційно друга людина Америки так висловлюється про нас. Та Венс – ідеологічно гнучкий персонаж. Раніше він називав себе типовим ніколи Трампом. У 2016 році в одному з приватних повідомлень він написав: «Я вагаюся між думкою, що Трамп – цинічний мудак, як Ніксон, або тим, що він Гітлер Америки. Тепер він в команді Дональда». Приблизно таке саме перевзування ми побачили і від Ілона Маска, колись одного з найбільших хейтерів Трампа, а тепер людину, яка зробила один з найбільших донатів у передвиборчу кампанію республіканців – 119 мільйонів доларів. І знову ж таки, я сказав Володимиру Путіну, я сказав: «Не роби цього. Якщо ти це зробиш, це буде поганий день. Ти не можеш цього зробити». І я сказав йому те, що думаю. І він сказав: «У жодному разі». Маск транслює антиукраїнську риторику. Каже, що Росія не може програти. Wall Street Journal пише, що Маск напряму спілкується з Путіним. Все це наштовхує на не дуже хороші думки. Але середовище Трампа неоднорідне. В його команді є люди, які публічно підтримують військову допомогу нам. У нас дуже часто, згадують про Венса, так, про віце-президента Трампа, який гучні заяви проти нас робив. Але я подивився потенційний кабінет, так, його, тих людей, хто може бути з ним. Там багато друзів України, тобто там не все так однозначно в республіканській партії в плані того, що вони проти підтримки України. Ви цих людей знаєте, ви з ними зустрічалися теж і розумієте, хто це. Звісно, я не можу сказати, що я всіх знаю зараз з оточення Трампа, але багатьох знаю, і тих, хто, власне, зараз в Конгресі і в Сенаті, його колишніх
радників з питань національної безпеки, особливо останнього Обрайна, який зараз тісно співпрацює, і тих, хто працює над проєктом 2025, насправді до нього є доволі контроверсійне ставлення, але в сенсі зовнішньої політики основні побоювання в тому, що Трамп вирішить жорстко сфокусуватися тільки на Китаї і на Азії і скаже, добре, це наш головний пріоритет. Звісно, Європа для мене там грає роль, і Україна важлива, але підтримка України має бути насамперед європейською. Тому давайте я буду робити умовно в половину менше, а Європа в половину більше. Я, звичайно, дуже спрощую, але ви розумієте, куди я веду. І, як на мене, так як я розумію настрої і серед демократів, і республіканців, вони хочуть зменшити свій вплив, точніше, проекцію свого впливу в Європі. І не тому, що їм Європа так принципово не подобається, хоча деякі країни Європи там можуть побоюватись Трампа, він якось там симпатію особливо до них немає. Наприклад, така сама Німеччина. Але тим не менше, Трамп і Харріс зовсім по-іншому. Але тим не менше будуть перелаштовувати свої зусилля і свої ресурси з Європи на Азію. Трамп буде говорити різкіше, може там повиховувати знову. Дуже багато їхньої преси подивився по виборам, і такий фокус у них на Китай. Тобто я не бачу такого, що вони для них Росія ворог, для них більше суперник, опонент – це Китай. І акцент саме на це робиться. Да? Тобто я розумію, що Росію вони не розглядають як серйозного суперника. Будь-яка розмова в Вашингтоні, вона з Китаю починається і Китаєм закінчується. А Росію там багато хто вважає реальністю, яка поступово занепадає. Вони навіть такий термін вигадали англійською, називається declining power. І вони кажуть, так, Росія нам дуже заважає, Росія воює, але вони вважають, що в перспективі Росія не має геополітичного і геоекономічного впливу, щоб залишатися в вищій лізі геополітики. І вони вважають, що Росія звідти посиплеться. Тому вони, звичайно, зважають на Росію і будують ресурси, і будують політику стримування. Але, тим не менше, ці ресурси непорівнянні, якщо ви візьмете Китай і візьмете Азію. Тобто майбутнє з точки зору світової безпеки і світової політики для них це баланс Сполучених Штатів в ширшому сенсі Західного світу і Азії. І ви згадали пана Венса, кандидата на посаду віце-президента у Трампа. Він же, до речі, теж дуже чітко каже, якщо ви подивитесь всі його інтерв'ю, що незалежна Україна важлива для Сполучених Штатів. І в цьому немає жодного сумніву. Те, що він каже, що на сьогодні немає ресурсів і немає політичної волі допомагати, піднімаючи ставки і виділяючи нові ресурси на відвоювання окупованої території. А тому давайте створимо певну лінію, яка буде захищена, і буде Україна, яку і надалі будуть підтримувати, але виникає фундаментальна проблема тоді стратегії щодо окупованих територій. Саме так каже Венц. Він не каже, що підтримка України, вона зникне. Якщо ви почитаєте його ключові інтерв'ю, в тому числі його програмне інтерв'ю в New York Times в середині червня. Так що казати, що Венс там найгірший з республіканців, як на мене, щонайменше неправильно, оскільки там є політики, які прямо кажуть, що а давайте припинимо завтра допомогу Україні. Щонайменше Венс розуміє значення України і так не каже. І подобаються нам його слова чи не подобаються. І нам, як українцям, очевидно, хотілося б більшого.
Але тим не менше, Венс в даному сенсі не є, так би мовити, гіршою стороною республіканської партії. А головне, сам Трамп, він прагне бути переможцем. Він ніколи не хотів бути лохом. Вони розвели нас як лохів. Як вам цей кандидат? Я сам, чесно, в шоці від того, що дізнався. Не дивно, що Трамп прагне якомога швидше завершити війну. Він і сам колись міг на ній опинитися. Виявляється, що в молодості він міг бути у В'єтнамі. У США була мобілізація. Дональду Трампу молодшому поставили діагноз кісткової шпори у п'ятах, що дозволило уникнути військової служби. Він приховує цю історію, а виявилося, що лікар, який підписав діагноз, орендував кабінет у батька Трампа. Ну, ви все зрозуміли. Поки що не варто говорити, хто переможе, тому що екзит-поли в межах похибки. Хоч Трамп і вміє робити шоу, Гарріс змогла перемогти його в кількості зборів донатів на президентську кампанію. На момент запису цього відео у демократів майже 1,4 мільярда доларів, у республіканців до 1,1 мільярда. У нас збирають донати на збори, там збирають донати на ось цю передвиборчу кампанію. Наскільки я розумію, то у республіканців у них такий підхід, що там підтримують багаті бізнесмени, так? Це там, ну, зокрема, Маск. У демократів це навпаки маленькі більше донати з більшої кількості людей. Розкажи, як це працює, ця система? Я коротко скажу, що це пов'язано насамперед з аудиторією, на яку працюють обидві партії. Да? Тобто демократи все ж таки вважають себе або позиціонують себе як партія народу, партія там робочого класу, середнього класу, там, зокрема, профспілки. Да, і фактично це пов'язано з цим. А республіканці дійсно це такі орієнтовані більше на бізнес люди, вони там за зменшення податків, наприклад, і так далі. Вони дійсно роблять ставку на те, що ось кожен хоч трохи буде допомагати. Нам це складно зрозуміти, тому що, знову ж таки, двопартійна система, да, і так чи інакше ти або когось підтримуєш з цих основних партій, або взагалі не підтримуєш нікого. І кошти в Сполучених Штатах ось на кампанію, ці пожертви, це теж спосіб підтримки. Тобто, грубо кажучи, я знаю, наприклад, деяких професорів, там, деякі з них працюють там в Гарварді навіть, що, наприклад, до того, як Байден вийшов з перегонів, а це зареєстрований демократ, він не скидав кошти на кампанію. Як тільки Камала Харріс стала кандидатом, він, значить, там скинув там 200 баксів чи скільки. Тобто, я би сказав, що це якраз от такий підхід, в принципі, дозволив Камалі Харріс якраз обійти Трампа з точки зору збору коштів майже одразу, як вона стала кандидаткою. Да, майже одразу, коли, в принципі, всі, хто мали можливість там їй кинути виклик всередині партії, фактично відійшли в сторону, і от коли вона стала таким єдиним монолітним кандидатом, тоді все ж таки велика кількість людей почали донатити. Але я скажу так, що я як людина, яка бачила, умовно, як працюють місцеві штаби партії там в округах, то скажу, що це величезне досягнення. Обидві партії дуже так тримаються за можливих потенційних донаторів, значить, вони там постійно розсилають розсилки, значить, я там одного разу на який захід зареєструвався, мені там потім приходять, значить, там, потребуємо твоєї підтримки, значить, 10-25 доларів, там, скільки можеш, умовно. Ну, там, я, звісно, там нічого не сказав, але все одно це важливий елемент виборів і культури про те, як американці спостерігають за виборами. Тобто для них там 20-30 баксів на місяць – це спосіб підтримати дійсно свого кандидата. І вони розуміють, що умовно не просто справа не в коштах, да, справа в, я би сказав, такій емоційній прив'язці до свого кандидата, що ось я не просто буду за нього голосувати, а я ще його підтримую фінансово. Українці вміють збирати донати на армію. Я принагідно нагадую вам підтримати збір на FPV-дрони для 3-ї штурмової бригади. Лінк на нього я залишаю в описі до цього відео. Там ще є подарунок, футболка Трубіна. Ну, для зборів у нас що роблять? Кліпи, шоу, стріми, дівчата навіть фотографії інтимні відправляють. Ну, а в Америці, от ви оцініть, як донати на президентську кампанію збирав чинний президент США. Five reasons why I'm asking you to donate $5 to my campaign. Some help from a friend. Hey, Barack. Hey, Joe. Як старається Джо? А яка колаба?
Дядечко Сем би оцінив. Joe might even call you. Not a joke. Те, що озвучував, наприклад, той же J.D. Vance в квітні місяці в Сенаті, про те, що ось треба розуміти, куди ця війна рухається, то це реально запит від республіканців, особливо, тому що ось вони дуже обачливо так ставляться до коштів, які вони виділяють. І, звісно, їм треба демонструвати хоча б готовність завершувати цю війну і завершувати цю війну якомога швидше. І тут треба віддати належне. Президент Зеленський дуже правильно считав ці сигнали. Ось на зустрічі з Трампом, буквально після цього, дуже короткий цей був такий імпровізований брифінг, він сказав, я хочу завершити цю війну якомога швидше. Ми в цьому спільні, да? Ми в цьому об'єднані з Трампом і так далі. Це дуже важливий меседж, насправді, для республіканців. Тому я би сказав, що ми тут фігуруємо більше як партнер, як країна, яка дуже сильно залежить від Сполучених Штатів, але ми хочемо стати союзником. І я дуже радію, що цього року Україна і Сполучені Штати нарешті підписали двосторонню безпекову угоду в червні місяці. І вона дуже вигідна. Могли бути ще більш вигідні формулювання в ній, але це дуже добре, що вона є. Це дуже класна історія. Чекай, ну, що вона дає? У нас, ми не знаємо, хто наступний президент. Відповідно, там буде курс, можливо, буде зовсім інший. Що нам дає ця безпекова угода і чим вона відрізняється від Будапештського меморандуму? Умовно, вона дає інституційність. Ага. Вона показує наступному президенту і наступному скликанню Конгресу, що підтримка України – це не теорема, яку треба кожного разу доводити, а це вже ближче до аксіоми. Там могли бути ще більш класні формулювання для України з точки зору того, що, грубо кажучи, якщо здійснюється ще один напад на нас, то от як, наприклад, з Тайванем. Є окремий закон США про відносини з Тайванем. І там чітко сказано, США мають надати Тайваню засоби для захисту. Ось якби таке було прописано в цій угоді, це було б дуже вигідно. Є різні моделі. Є, наприклад, там Японія, Південна Корея, в Японії американські війська. Але, знову ж таки, це така теж ризикована тема, тому що це теж дебатується зараз. Зокрема, і республіканцями ставиться під сумнів про те, що нащо нам так багато витрачати на американський контингент там. Грубо кажучи. Тобто, тут є теж певні нюанси, але оця безпекова угода, вона дає нам інституційність. Я не погоджуюся з тими, хто каже, що Трамп її може швидко відмінити. Тобто, грубо кажучи, він може не, ну, скажімо так, не імплементовувати частину її, да? Але американські законодавці, які будуть реєструвати наступні там законопроекти щодо підтримки України, вони будуть посилатися на зміст цієї угоди, вони будуть від неї вже відштовхуватися. Тобто це вже такий, насправді, такий майлстоун, від якого ми далі відштовхуємося. Да? Далі ще більш конкретна історія, як є в Ізраїлю, наприклад. Це такого роду конкретні вже меморандуми про значить, конкретну безпекову співпрацю, про виділення певних видів озброєнь чітко передбачених. І це, до речі, спрацювало з Ізраїлем в минулому році, коли Байден, ну, адміністрація Байдена мала виконувати ці меморандуми, які ще підписав Трамп. Тобто, грубо кажучи, це не і це дуже важливо, тому що в нашому медіапросторі циркулювала новина: ось все Ізраїлю дають кошти, значить, Україні не дають. Насправді, то була геть інша історія. Ізраїль – це країна, яка отримувала найбільше допомоги від штатів в історії. Подивимось на цифри сайту уряду США. Порівняємо допомогу Україні та Ізраїлю. З 2014 року, коли на нас напала Росія. Тут врахована частина, але дані дуже показові. 2014 рік нам надали 191 мільйон, Ізраїлю – 3,1 мільярди. Неспівставні величини. А в минулому році нам дали більше, ніж Ізраїлю – майже 16 мільярдів. А їм трохи більше трьох. Ось ці дані розбивають тезу про те, що якщо прийдуть республіканці, то допомога Україні припиниться. Але ж подивіться, з 16 по 20 рік в Білому домі управляла команда Трампа. І це негативно не впливало на допомогу нам. Я себе піймав на думці в тому, що у Трампа останній шанс. На нього зараз, по суті, висить більше 90 кримінальних справ. І вони потрошку-потрошку його доганяють. Тобто президентство – це для нього можливість відтермінувати цю всю історію. І він, як людина, яка не визнає своїх поразок, чи не думаєте ви те, що для Росії добре, щоб там виграли демократи, республіканці не прийняли цю перемогу, почався великий хаос, і тоді Америці точно буде не до нас? Так, звісно. Якщо ви дивитесь за
за тим, що говорить Путін, він щонайменше двічі казав, що демократи більш передбачувані, хай будуть демократи. Але вибори ж вони не закінчаться з 6-го зранку. Коли ми отримуємо результати, все буде добре, всі скажуть, ну окей, а тепер поїхали, заспокоїлися. Те, що відбувається сьогодні в Штатах, це ідеологічний, насправді, конфлікт. Це два способи життя. І те, що особлюють демократи, і те, що особлюють республіканці, це два всесвіти. Вони можуть співіснувати, але їм складно співпрацювати. Розумієте різницю? І якщо це протистояння залишиться, то постане питання про майбутнє американської демократії. І саме ці вибори багатьма вже вважаються тестом на майбутнє американської демократії. Чи буде вона сталою, чи буде вона ефективною. Очевидно, що вона не може залишатися такою, як її створили батьки-засновники там наприкінці 18 століття. Тоді були інші швидкості, інші технології, інша ментальність. Але американці, вони в чомусь на нас схожі. І ця схожість в тому, що ми краще, ніж багато хто з європейців, сприймаємо ризики, ми готові йти на ризики. Ми більш динамічні, ми розуміємо світ, ми розуміємо, що зі світом потрібно встановити свою систему відносин, а не просто підлаштовуватись під нього. Тобто, я думаю, що американці, що демократи, що республіканці, вони і далі розумітимуть важливість України. Питання лише в тому, що вони готові будуть зробити в сенсі виділення ресурсів і в сенсі проекції політичної волі. Оце фундаментальне питання. Вибори в США і процес передачі влади будуть тривати з листопада і по січень. Росія і близькі до неї країни будуть робити все, щоб розхитати ситуацію за океаном, і щоб там точно було не до України. В свій час президент Франції Шарль де Голь сказав, що американці не пожертвують Нью-Йорком заради захисту Парижу. І це правда, у кожного свої інтереси.